На 7/7 пригоди всім. На світанку щонайменше 2 безпілотники атакували нафтобазу в Пролетарському районі Ростовської області на Росії. Як стверджувала місцева влада, такий собі Голубів, місцевий так званий губернатор, представник злочинного московського режиму в Ростовській області, він заявляв, що загоряння пожежі не сталося, що резервуари, мовляв, вціліли, але підтвердив, що було 2 вибухи на території нафтобази. Вже сьогодні в українських спецслужбах наші джерела, наші співрозмовники у спеціальних службах українських, не будемо назвати яких, але зараз здогадаєтесь, підтвердили, що ця операція, цей удар відбувся успішно, і це була запланована і проведена операція Головним управлінням розвідки Міноборони України. Отже, українські дрони, підтверджено, вже атакували цю паливну базу, нафтобазу у Ростовській області, і як стверджують наші співрозмовники, це була планова робота ГУР, цілі уражено, триває пожежа на об'єкті, тобто те, що розповідають росіяни, неправда абсолютно. І цей об'єкт, цю нафтобазу росіяни використовували в військових цілях, аби постачати пальне і нафтопродукти безпосередньо на фронт своїй армії, своїм військам і контингенту. От така інформація стосовно Ростовщини. Нагадаю, що і Крим сьогодні ракетами масово атакували. І йшлося про аеродром Бельбек, куди прилетіли різні ракети. Росіяни пишуть про атакамси, Харм ракети, керовані авіабомби і так далі, і так далі. І кажуть, що вони збили щонайменше 10 атакамсів над Бельбеком, але пожежі на цьому аеродромі, вони вказують на протилежне, що були такі влучання. І про те, що західного озброєння, таких ракет, як атакамс та інших, в Україні стане більше, а ще найближчим часом Україна отримає систему Петріот додаткову від Сполучених Штатів. Про все це говорили, зокрема, на зустрічах на високому рівні. Вчора українська та американська делегації в Києві. Столицю України, як ми знаємо, відвідав державний секретар Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен. І він наголосив, що найближчим часом Україна отримає більше зброї і закликав нашу країну боротися. І далі говорив Блінкен на численних зустрічах, своїх виступах і промовах вчора і про внутрішні питання України, як то боротьбу з корупцією, але, звичайно, найбільше йшлося про те, як зміцнити українську обороноздатність, армію, військо і надати Україні якнайшвидші терміни щонайбільше необхідної зброї. А це боєприпаси до артилерії, це бронетехніка, це системи ППО і боєприпаси до них, а також далекобійне високоточне озброєння. Отже, можемо послухати фрагмент виступу Ентоні Блінкена, державного секретаря Сполучених Штатів Америки у Київському політехнічному інституті імені Сікорського. Там якраз Блінкен говорив про багато різних ключових питань для України, але ми послухаємо той фрагмент, де йдеться про озброєння і підтримку Сполучених Штатів. Наше завдання – забезпечити стійку і стратегічну перевагу, щоб Україна не лише сьогодні могла боротися на полі бою, але й давати відсіч майбутнім атакам. Як сказав президент Байден, ми прагнемо перемоги України і ми зобов'язуємося допомогти, щоб це відбулося. У найкоротші терміни Сполучені Штати Америки та десятки інших країн передадуть вам необхідну допомогу. Ми зробимо це швидко. Ми допоможемо протистояти російським атакам і зробимо все, щоб їм було важче бити по Україні. А ще ми збережемо відкритість Чорного моря, тож ваша економіка працюватиме, а Україна й далі годуватиме світ. Ми знаємо, що час дуже важливий, саме тому вже за хвилину після голосування Конгресу президент Байден відправив озброєння, бронетехніку і ракети ППО для України. І набагато більше надійде на поле бою в найближчі дні. Отже, такий от фрагмент із виступу Ентоні Блінкена. Ми знаємо, що час дуже важливий і набагато більше зброї надійде Україні в найближчі дні, стверджує державний секретар Сполучених Штатів Америки. У Пентагоні підтверджують його слова. Там генерал Пет Райдер вчора виступав так само на брифінгу і говорив про важливість зараз дуже швидко того моменту часового, так дуже швидко підтримати потрібно зараз Україну, оскільки ворог тисне на фронті. І це розуміння у наших американських партнерів, бачимо, є. Крім того, Ентоні Блінкен говорив і про безпекову угоду між Сполученими Штатами та Україною.